завтра. Бачите? О, і ще ножиці зараз є. Сині, мабуть, так, Янчі? Пацану сині будуть ножиці? Ідемо перевірятися, щоб ми що поклали, що можемо. Помічники Миколая вже почали збирати святкові пакунки. Далі йдуть до прилавку з книгами, потім обирають канцтовари. Подарунок без іграшки начебто й не подарунок. І, звичайно, кожному пригорща солодощів. Трирічний і шестирічний брати Черненки ставляться до завдання відповідально. Тут вони разом із мамою. Наталя на фабриці вже другий рік. Дуже прикольно, коли діти можуть теж навчитися. Ну, я зі своїми дітьми ходжу, тому що мені цікаво їм показати, що є добрі люди і є якби святими. Миколай, а тут вони можуть і самі взяти участь, і подивитися, як це все відбувається. Ну, типу, якби ця казка є реальністю. Таких пакунків до вечора 16 грудня тут має бути понад 2000. Втім, список дітей щодня поповнюється. Того, що мають, може і не вистачити. Тож просять дніпрян приносити іграшки, канцелярію, солодощі, сувеніри або гроші. Городяни, кажуть, на фабриці ще жодного разу не підвели, і дива трапляються. Останні часи хтось дзвонить, у нас є гроші, і ми такі ура, тому що ми реально переживаємо, що хтось останеться. Ждать і чудо не пройде. Долучилися до акції і зірки. Відомі гурти «Без обмежень» і «Карна» передали футболку і світшот, які розіграють між фанатами, а на виручені кошти придбають подарунки. Помічниками Миколая стали і учні 8 класу 104-ї школи Дніпра. Всі подарунки різні. Їх формують за віком, статтю і потребами. Опісля пакунок перевіряє координатор, аби він потрапив до свого адресата. Перев'язує і відставляє до маршруту, яких аж 60. Тепер до акції просять долучитися небайдужих водіїв, які зможуть допомогти з доставкою. І чим більше, тим краще. Організатори вже уявляють усмішки малих і вкотре переконують, що творити добро насправді простіше, ніж можна подумати. Але скільки маленьких сердець воно зігріє. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.